Бляха, що мені робити? Так хочеться щось оглянути, але ніяк не можу додивитися. Може, мангу яку-небудь почитати? Йой, новий анонс від Мольфарів. Що там у них? Академія відьмочок? Звучить знайомо. А тепер я вас уважно слухаю. Ну що ж, я вас вітаю, на зв'язку Кім. Давно не бачилися, на минулої 3 місяців. Ну, але то таке, то. Принаймні мені вдалося зробити непоганий апдейт у вигляді нового мікрофону. Сподіваюся, вам якість звуку подобається. Так чи інакше, у нас на огляді знову манга, і знову від Мольфар Комікс. Зветься вона Little Witch Academia, або ж Академія відьмочок українською. У принципі, був ще варіант Академії юних відьом, але і так теж норм. А що то за академія така, спитаєте ви? Це, можна сказати, франшиза, створена студією Trigger. Її старт було покладено у 2013 році короткометражним фільмом на 26 хвилин, який став настільки успішним, що він отримав продовження у вигляді 50-хвилинної кінострічки у 2015 році та 25-серійну адаптацію у 2017 році, який вийшов ексклюзивно на Netflix. Щоправда, треба мати VPN, аби можна було його подивитися, оскільки офіційного українського перекладу він не має. І ні, це була не підводка до реклами, а лише потік мого сракоболю. Окрім аніме, вийшла також відеогра під заголовком Chamber of Time та 2 манги, одну з яких ми будемо сьогодні розбирати, точніше її перший том. Вона виходила в Японії з січня 2017 по вересень 2018 у щомісячнику Shonen Ace видавництва Kadokawa та має загалом 3 танкобони. А до нас вона прийшла відносно недавно, у першій половині березня. Головною героїною цієї історії, як і всієї франшизи, є дівчина на ім'я Кагарі Ацуко, або ж Акко, яка під враженнями магічного шоу, яке влаштувала відьма під псевдо Shiny Shariо, саме так її локалізували, вирішила сама стати відьмою та поступає в Академію Лунанова, де свого часу вчилася і Шаріо. Ну і під час свого навчання Акко зі своїми новими подругами втраплятиме в різні пригоди, з яких їм доведеться вирулювати. Щоправда, ніхто не цікавитиметься, як їм це вдається. Тобто втрапляти в ці пригоди. Чому ваша трійця завжди там, де щось трапляється? Повірте моєму слову, я вже 6 років ставлю собі це питання. Тепер про персонажів дещо детальніше. Для початку сама Акко. Найчастіше саме вона є генератором усіляких ідей, які ведуть до відповідних наслідків. З іншого боку, її оптимізму та віри в себе та свою мрію точно не бракує. Але бракує, власне, самих магічних здібностей, що було свого часу приводом для булінгу. А також Акко має сусідок по кімнаті, з якими вона проводить найбільше часу. Це Лотте Янсон, яка абсолютно точно не з Фінляндії. Її головною спеціалізацією є розмови з духами магічних речей, за що її в дитинстві власне булили, мовляв, духів не існує. Бляха, якось не надто веселі передісторії маємо. І це, увага, Сусі Манбаваран. Щодо країни її походження точної інформації немає, але зацікавлені люди сходяться на тому, що це десь у Південно-Східній Азії. Сусі найкраще знається на грибах та отрутах, причому вона має настільки велику колекцію грибів, що навіть Порошенко позаздрив би. Щоправда, ті гриби отруйні і на їхньому тлі мухомори будуть лише квіточками. Окрім них, у нас є ще і інші другорядні персонажі, які, ясна річ, представляють якусь конкретну країну. До прикладу, англійка Діана Кавендіш, бо англійці та чай то нерозривні речі. На початку історії вона показується нам як ідейна опонентка Акко, з якою вона по мірі розвитку історії розвиває свої стосунки, і так це була вельми ідіотська тавтологія, щоб потім стати ледь не найкращими подругами, інакше б їх разом не шиперили, хіба ні? Це ще й невгамовна трійця у складі американки з ірландським корінням Амади О'Ніл, яка має ледь не всі ознаки розбишаки, німка Констанца фон Брауншманг, взагалі її повне ім'я дещо довше, але мені западло спробувати його вимовити на одному диханні. Чиєю спеціалізацією створення магічних хай-тек машин, та Ясмінка Антоненко, яка дуже сильно полюбляє солодощі, а ще є росіянкою. Як так сталося, ніхто, на жаль, не знає. І ще одним важливим персонажем цієї історії є професорка Урсула, яка також представляє певну країну, але не і ви спробуйте здогадатися, оскільки це напряму пов'язано з її передісторією, яку, в принципі, можна самостійно розгадати. Тепер поговоримо про розділи. І тут виходить доволі складна ситуація. Річ у тім, що якщо ви вже дивилися якраз аніме 2017 року, то ви точно будете дивитися на сторінки перших 2 розділів манги, а в першому томі їх 5, згадуючи відповідні сцени з першої серії того аніме та говорячи собі They're the same picture.
Хіба що 3 інші розділи можна назвати оригінальними, оскільки тамтешні історії в тому аніме не були представлені. У цьому контексті куди вислов виглядає після мови наприкінці першого тому. І мою єдину претензію можна характеризувати словом «мало». Я маю на увазі, що можна було б трішечки розширити історію певними деталями, які б її доповнювали. А в іншому мене практично все влаштовує. Історія грамотно структурована, хоч і доволі проста, діалоги мають свій сенс, та й за цим доволі цікаво спостерігати. Також насолоду при читанні приносять якість малюнку, а оскільки за мангу відповідають люди зі студії Тригер, то і малюнок варто очікувати відповідний. І так і сталося. Фрейми намальовані вельми красиво. Грубі помилки на око не траплялися, а від деяких сцен взагалі можна. Та й у принципі іноді в людині може з'явитися зацікавленість щодо того, як би та чи інша сцена з аніме або манги виглядала на сторінках манги або ж в аніме. І варто сказати, що сцени з першої серії аніме показала в манзі вельми гарно, тут претензій нема. І тепер найголовніше, як ця манга представлена в Україні. Перш за все, маємо приємну на дотик і красиву суперобкладинку. Потім нас зустрічає така цікава річ, як кольорові сторінки. По суті, з ними ніяких проблем нема, та й не мало бути, бо все ж є аніме. Шрифт у хмарках вельми читабельний і відсутній розсинхрон між фразами в них, а також, скажімо так, англійським текстом у вигляді закляття, яке зачитує Акку. Ефект тут супроводжується японським та українським текстом, як і в Дамічан. І як і у Дамічан, український текст влаштувався органічно, що не заважає під час читання. А також вас наприкінці тому очікують пояснення термінів або контекстів. То всі вони винесені на одну сторінку, і їх не так багато, щоб частину з них треба було розміщати між фреймами. Щодо якості паперу та друку я багато не говоритиму. Скажу лише, що папір так само приємний, а чорнила не розмиваються. Коротше, українським виданням я задоволений. Отже, що ми маємо в підсумку? У принципі, якщо ви фанат Академії Відьмачок, то можете сміливо собі замовляти перший том. Новачкам та людям, які раніше ніколи не цікавилися аніме та мангою, я теж можу з усім серцем порекомендувати. До того ж, я ще можу порекомендувати для сімейного читання з огляду на дружелюбність до дітей завдяки простому та цікавому сюжету, та в принципі відсутності контенту, який можна було відмаркувати значком 16+. Окремо подяка видавництву Альфар Комікс за наданий матеріал для цього видава. І перед тим як прощатися, важливе оголошення. Команда Manga.ua спільно з іншими блогерами, а також видавцями, магазинами та гік-порталами оголосила новий збір для ЗСУ під назвою «Мальований спротив». Головна його ціль – зібрати 300 тисяч гривень. Адресатами будуть 93-я ОМБР Холодний Яр та 116-та ОМБР. Будуть розігруватися 300 томів манги, мангви, бандесіне, коміксів і мальописів. Також донатори мають шанс отримати одну з аніме фігурок. Причому чим більший донат, тим вищі шанси під час розіграшу. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Отже, невеличке доповнення. Ці 300 тисяч гривень вже були зібрані і або завтра, або сьогодні, в залежності від того, як я закінчу з монтажем, о 16 годині буде стрім, на якому будуть роздавані ці призи. Так що ось. І дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також мої текстові огляди, які я час від часу видаю. А також підтримуйте мене фінансово за посиланнями в описі. Дякую тим, хто вже мене підтримав копійчиною. І власне завдяки ним я придбав собі новий мікрофон. Ну що ж, з вами був Кім. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні. До зустрічі!